У зв'язку із зростанням загибелі людей на водоймах області рятувальники Хмельниччини провели профілактичний рейд, розповідаючи містянам про правила поведінки на воді, каже провідний фахівець Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Катерина Тимошенко. Основною метою працівників Головного управління ДСНС є попередження, проведення масової інформаційної роз'яснювальної роботи, пояснення населенню, що треба відпочивати тільки у визначених місцях. У невизначених місцях купатись категорично заборонено, дітей не залишати без догляду дорослих, стання алкогольного сп'яніння не перебувати у воді. Це основні вимоги та правила, дотримання яких забезпечить життя та здоров'я людей в цілому. На Хмельниччині цьогоріч визначили 13 місць масового відпочинку людей на водоймах, каже Катерина Тимошенко. Додає, на кожному впродовж літа з 8 до 22 години присутній рятувальник. У містах Хмельницький, Славута, Старокостянтинів, Полони, Нітішин, Ізяслав та Красилів. Села Головчинці Летичівського району, Гораївка, Велика Слобота Кам'янець-Подільського району та село Рудківці Новоушицького району. Всі дані місця обстежені, дно акваторії пляжів та виставлено рятувальні пости. Тобто дані місця готові для прийняття відпочиваючих. Також проводиться робота щодо визначення та облаштування місць відпочинку у містах Волочиськ та Городок. Хмельничанка Карина прийшла на міський пляж відпочити. Каже, у Південному Бузі зрідка купається, а про правила поведінки знає і дотримується. Щоб не отримати тепловий або сонячний удари, то просто не ходжу на пляж в обідню пору. Намагаюсь носити з собою капелюх, власне, сьогодні просто його забула, бо недовго буду перебувати на пляжі. Купатись в період карантину не страшно, просто дотримуюсь дистанції, заходячи у водойму, намагаюсь заходити там, щоб людей не було поблизу. З у мене також там на 2 метри, на 1.5. Утоплення – не єдина небезпека, що може очікувати на відпочивальників, каже методист навчального центру Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Альона Мельник. За її словами, до відпочинку на пляжі потрібно підготуватися. Сонцезахисні креми, головні убори, вода, легкий перекус, рушники та підстилки. Дітям радить взяти круг чи нарукавники для купання. І не варто перебувати на пляжі з 11 до 16 години, коли сонце в зеніті, додає Альона Мельник. Виходять на пляжі непідготовлені, без захисних кремів, обгорають, потім мають великі неприємності, або переїдають. Температура води повинна бути не менше плюс 18, а температура повітря близько 24 градусів. Тоді це безпечно. До початку купального сезону пляж повністю підготували. Зокрема, оновили пісок, встановили 10 нових сонцезахисних парасольок, відремонтували кабінки для перевдягання та питні фонтанчики, каже директор комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук. Ми заключили договір з лабораторним центром, ми брали аналізи по питьових фонтанчиках, вони відповідають, брали аналізи з водойми, теж в нормі, і брали аналізи піску на вміст яєць. Все в нормі. Розмістимо тут пару табличок, щоб люди зберігали дистанцію. Контроль буде здійснювати за цим велопатруль. Вони в їх обов'язки входять патрулювання парків, скверів і пляжу. Додає, на пляжі протоколів за порушення ще не складали. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.